Вражаючі результати в Україні провели масштабний скринінг річок. Якість водоймищ перевіряли за підтримки ЄС в Інституті навколишнього середовища, що в Словацькій Республіці. Рівень забруднення перевищив усі стандарти і дуже занепокоїв науковців. Що саме знайшли в водах українських річок і як це виправлятимуть? Розкажемо далі. Важкі метали, сільськогосподарські отрутохімікати, парфумерія та навіть фармацевтичні препарати – все це склад наших водоймищ. Ці дані представили фахівці Європейського Союзу, які нещодавно перевірили три найбільші річки України – Дон, Дністер та Дніпро. Проби з останньої, до речі, взяли вперше. Дніпро найбільш забруднений, найбільш забруднений саме пестицидами і агрохімікатами. Що стало причиною того? Ну, дуже все просто. Це розгореність прибережно-захисних смуг, схилів біля річок. Це неефективне використання, в тому числі агрохімікатів і пестицидів. Наявність фармацевтичних речовин у річках стала несподіванкою для влади. Значне забруднення води лікарськими засобами пов'язують із пандемією. Науковці запевняють, концентрація шкідливих компонентів настільки велика, що може стати вбивчою для живих організмів, що проживають у річках. І дуже добре, що нам в цей час допомагали проекти, тому що починали ми фактично з нуля, лабораторної бази не було. І тільки зараз от ми розбудували спроможність держави моніторити ті речовини. Декілька років тому Україна взяла на себе зобов'язання впровадити директиви ЄС стосовно контролю води. Наразі представники Євросоюзу вимагають від влади якнайшвидшого вирішення цих проблем. Тим паче, що вони закупили для нашої країни сучасне обладнання для моніторингу. В міністерстві запевняють, мережа нових лабораторій вже майже готова. Це 4 лабораторії в різних частинах країни. Це Івано-Франківськ, Слов'янськ, Одеса та Вишгород Київської області. Ми зможемо моніторити стан наших водойм вже самостійно. Найбруднішими точками відбору виявились скиди Київводоканалу, Бортницької станції аерації та місце біля Білоцерків води. Міністр екології запевнив, переговори з цими підприємствами вже заплановані. Також будуть проводитись розслідування і в разі необхідності введуть санкції з відшкодуванням збитків за забруднення річок. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».